11-річного Артема та його сестричку, 8-річну Алінку, виховують дідусь та бабуся у Княждворі. Мама діток не стало 3 роки тому. На Благовіщення вона захворіла і 9 числа вона вже померла. Двостороння пневмонія, вона була вагітна. За 2 дні вона згоріла. Дідусь, 63-річний Василь Дем'янюк, розповідає, у внука Артема двостороння глухота. У 2012 році Артема прооперували. Імплант туди поставили і апарат поставили кохлеарний йому. За 7 років апарат на вушці хлопчика вийшов з ладу і ремонту не підлягає. Цей вже апарат, він давно його не випускають і він вже розбитий. Сюди ставиться магніт, це не простий слуховий апарат, такий кохлеарний, коштує 280 тисяч гривень. 280 тисяч гривень для бабусі, дідуся Артема, пенсіонерів – захмарна сума. Якщо хлопчику терміново не замінити цей слуховий апарат, Артем втрачатиме здатність говорити. Василь Дем'янюк каже, останнім часом онук став ще й дуже дратівливим. Нервова система така в нього дуже зрушена. Дідусь Артемка дуже сподівається на нашу фінансову підтримку, чекає на допомогу і хлопчик. Він мріє стати лікарем, а якщо не буде чути, здобути фахмедика просто не зможе. Треба, щоб апарат було нормально, був добре чути. А скоро має бути добре чути. Номер картки Приватбанку Артема Гранатира 51-68-75-59-04-88-10-22. Не будьте байдужі. Завдяки нашій фінансовій підтримці хлопчик зможе чути та розмовляти.